Нещодавно в Селидовому пройшов чемпіонат Донецької області з боксу. Вихованці фізкультурно-спортивного комплексу «Олімпійський» здобули в ньому вагомі перемоги. Максим Сотниченко виборов срібло, а Іван Прокопенко – золото. Досягнення для обох хлопців дуже важливі, адже боксери вперше брали участь у змаганнях такого рівня. Ми дуже сильно, упорно займалися. Делали упор на то, щоб повысить функціональну нагрузку. Делали кросфіт много, закачувались, кардіо тренировки. Ну і техніка була, був великий упор на функціональну підготовку. Максим Сотниченко, Прокопенко Ваня показали хороші результати. Якби я цим доволен, мені понравилось. Якби це мої перші соревновання, де участвовали мої ребята. І я мені тепер більш зрозуміло, в якому направлінні мені далі йти. Перш ніж стати в спаринг, спортсмени наполегливо набували фізичну форму. Така підготовка й допомогла боксерам навіть у дуже складних ситуаціях не опускати руки. Срібний призер чемпіонату Максим Сотниченко провів 3 поєдинки. Кожен з суперників був по-своєму цікавим і змусив проявити бійцівські якості. В первом бою мне было немного трудно, потому что перерыв был между карьерой, но я все равно этот бой выиграл. Второй был очень трудным, ну как и по мне, потому что мальчик был левшой, и с левшой у меня опыта нету, но я его все равно выиграл. Третий бой, мальчик был тоже левша, такие же были сложности, как и во втором бою, но я тоже его немного где-то перебаривал. Я буду далі тренуватися, щоб завжди побіжати. Золотий призер змагань Іван Прокопенко захопився боксом з подачі батька. У мене папа сюди привез. Мой папа просто в дитинстві займався боксом, йому подобається це. І привез мене, хоче зробити з мене мужика. І на своїх перших обласних змаганнях зміг порадувати татуся. На ринзі він провів один бій і показав себе як витривалий та цілеспрямований боксер. Результат – впевнена перемога. Я взяв перше місце благодаря підготовці моєго тренера Томаса Ісаєвича. Спасибо йому большое. Бой був легкий для мене, суперник був ниже мене. Ну, мені сказали тримати його просто на відстані, і я його тримав, і все. Цікаво, що бокс дає корисні навантаження, навіть краще за біг. Займаючись боксом, хлопці зміцнюють здоров'я та досягають спортивних вершин. Тож бажаємо їм завжди бити влучно і не пропускати ударів.